Я з маленького села. Навчання там воно не було надто класним, крутим. Тобто я дуже люблю своїх вчителів, але можливості у нас були дуже-дуже обмежені. Я приїхала в саму громаду незадовго до 1 вересня. І, перше, з чим я зіштовхнулася, не інша культура, але просто інше середовище і інший клімат. Мені вже там було дуже холодно, дуже різка зміна погоди, і все, моя південна душа змерзла. Пошук першої роботи часто стає неабияким викликом. Зокрема, для молодих фахівців, які здобувають освіту і планують своє майбутнє. Де і як знайти роботу, щоб була зручною, територіально зокрема, гідно оплачуваною і комфортною? Або ж якими можливостями скористатися, щоб перша робота стала тим стартовим майданчиком, який дозволить здобути досвід для подальших перспектив? Однією з таких можливостей є програма лідерського розвитку через вчителювання у малих громадах «Навчай» від громадської організації «Навчай для України». Що пропонує і як заохочує, хто може скористатися і який результат отримує? Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми говоримо про складні ситуації простою мовою і шукаємо практичні опори, які можуть полегшити життя тут і зараз. Сьогодні ми говоритимемо з Аліною Краєвською, випускницею програми лідерського розвитку через вчителювання у малих громадах «Навчай» від громадської організації «Навчай для України», нині менеджеркою спільноти у громадській організації «Аеророзвідка». Вітаю. Передусім про перші кроки до пошуку роботи як такої. Я, наскільки зрозуміла, все почалося ще з навчального процесу, коли десь там на горизонті вже з'явилося планування і розуміння, що роботу потрібно шукати. Отже, розкажіть спочатку, де і як ви навчалися, і коли вперше замислилися над пошуком роботи. Я виросла в маленькому селі на Херсонщині. Це село буквально 100 дітей у школі. І, звичайно, що уже в школі в мене почали проявлятися якісь амбіції, що я хочу звідси поїхати, я хочу отримати освіту. Були мрії про те, що я повернуся потім в село і буду його розвивати. Бо це село таке дуже гарне на березі Сиваша. Зараз це окупована територія. І вже на той час в мене були думки про те, ким я хочу стати. В моєму селі не було можливостей багато спробувати себе десь у чомусь. В основному це мої ровесники ходили на поля. Власне, дуже багато є фермерів. Херсонщина прославлена тим, що там розвите сільське господарство, і ходили зранку до вечора сапати, там якісь кавунчики, дині. Мене це не застало, тому що в мене батьки фермери, і я вдома просто доглядала за своєю сестрою. Тому перший досвід роботи у мене вже з'явився в університеті, коли мені було 18 років. До цього мені батьки чітко сказали, що так, ти навчайся, а потім вже будеш думати про роботу, про те, щоб там заробляти гроші. А так ми тебе забезпечуємо. В університеті я вже зрозуміла, що мені не просто хочеться грошей заробити, мені просто цікавий досвід. Який фах здобували? Я вчилася в Херсонському державному університеті на спеціальності науки про землю. Це теж недалеко від фермерства. Так, але це більше така наукова діяльність. Взагалі, чому я згадала про те, що я на березі Сиваша виросла, тому що мені дуже хотілося розвивати туризм в селі. Тому що там з цим було нічого абсолютно. І коли я була в 11 класі, я вирішила, що буду вчитися, власне, на туризмі, і потім стану туристичною менеджеркою і буду розвивати локальний туризм. Але вийшло так, що я вступила на бюджет на іншу спеціальність, яка пов'язана з географією.
І виходить, що я не туризмом займалася, а вивченням загалом того, що нас оточує, тому що географія – це такий дуже широкий спектр. В університеті я зрозуміла, що мені дуже хочеться пробувати себе у чомусь. І з перших таких підробіток, вже після 18 було там проведення різних соцопитувань, в тому числі там у своєму селі, або десь там по місту, по Херсону, так як я там вчилася. От тоді якраз і закрадалися, ще з підліткового віку, насправді, думки про те, а якою має бути робота, де я хочу працювати. Я більше відштовхувалася не на заробляння грошей як таких, а на те, що от я хочу, щоб це мені дуже подобалося. Якщо робити крок від планування і до того, які можливості взагалі були на той момент, які варіанти ви розглядали? Так як туризм для мене все одно був пріоритетом, то я дивилася на місцеві туристичні центри, дивилася на сферу послуг, так, але найбільше мене приваблював саме туризм, і я чомусь була впевнена, що я хочу то екскурсії проводити, то бути гідом, організовувати різні поїздки, наприклад. Була в мене спроба навіть поспілкуватися з туристичними агентствами, які організовують виїзди за кордон, але я зрозуміла, що локальний туризм мене найбільше цікавить, тому що Херсонщина прекрасна і її треба досліджувати, пізнавати. Я тоді почала цікавитися тим, хто займається, власне, локальним туризмом, і працювала після 3-го курсу, здається, влітку пішла працювати адміністратором в центр туризму в Херсоні. І там допомагала людям обирати, куди ж вони хочуть поїхати: в Олешківські піски, на Джерелгач, на Кінбурзьку косу, чи просто покататися на байдарках в Херсоні самому. А що показало вивчення, скажімо так, середовища, в якому ви перебували, а точніше ваших однокурсників, можливо, старших, менших? Який шлях вони обирали? Чи у всіх склалося обрати професію за спеціалізацією? Мабуть, повномасштабне вторгнення дуже повпливало на те, що багато моїх однокурсників, одногрупниць, вони виїхали за кордон. Люди планували життя в Херсоні або загалом в Україні, але сталася окупація в 22-му році, і просто дуже багато там тих людей, з якими я спілкувалася, вони вимушено виїхали за кордон і, там, наскільки я зараз знаю, не повернулися. Були випадки того, коли люди, от, наприклад, ми вивчаємо географію, так, але вона і фізичну географію, і соціальну географію, про населення загалом. І хтось зацікавлювався, наприклад, тим же самим туризмом, хтось зацікавлювався геодезією і починали працювати у своїх населених пунктах при адміністраціях, наприклад, при сільських там або селищних радах. На етапі, коли закінчували навчання, у всіх були дуже різні думки, але насправді, так як у нас наукова спеціальність, то дуже складно себе реалізувати в науці. Ну і, звичайно, треба врахувати те, що у мене була спеціальність з правом викладання, тобто я вивчала методики педагогічні, і дехто з моїх одногрупниць теж пішов викладати у школу. Після практики вирішила себе спробувати у цьому. Я на момент навчання такої думки не мала взагалі. Я для себе не розглядала цей шлях. Отже, можемо зробити висновок, що коли ви обираєте навчальний заклад і там постає перед вами питання пошуку першої роботи, ви одразу розумієте, чи ви знайшли саме те місце, яке може стати стартовим майданчиком, той фах, який ви продовжуватимете далі, чи навпаки ви можете кардинально змінити, незважаючи на ту освіту, яку здобували. Тут залежить від того, які запити ви висуваєте до першої роботи. Чи це заробити грошей, чи це знайти себе, реалізувати себе. Словом, від цього залежить
залежить те, як ви рухатиметеся далі. І, звісно, збір інформації для того, щоб розуміти, що ви шукаєте, а якщо знаєте, що саме шукаєте, шукати ту спільноту людей, які допоможуть краще зрозуміти нюанси і, можливо, навіть допомогти вам потрапити в те середовище, яке дасть вам першу роботу. Ну і тепер щодо програми «Навчай», коли вона з'явилася. Бо ж програма «Навчай» – це не лише про викладання в малих громадах через вчителювання, скажімо, програма, яка дозволяє навіть переосмислити кар'єру. Це для людей, які могли вже мати першу роботу, працювати, а потім вирішили щось змінити, переосмислити все, що вони робили до цього. І тут ще головний момент – це здобуття оцих і формування лідерських навичок, які людині допомагають значно розширювати горизонти в тому, щоб знаходити іншу роботу потім. Програма «Навчай» в моєму житті з'явилася у 2021 році. Дуже цікаво все сталося, тому що я вже згадала, що я не планувала взагалі бути вчителькою. І після бакалаврату я вступила на магістратуру, що було дуже логічно для інших, не дуже логічно для мене. Мені хотілося навпаки мати якусь паузу, але я все одно сказала Єві і вступила на спеціальність географія. І потім в мене теж була така короткострокова робота, тоді ще був ковід, дистанційне навчання. Я зрозуміла, що навчання заради галочки мене не цікавить. І дуже було важко це приймати, але я вирішила піти з магістратури. І в мене почався такий пошук себе, самопізнання. Просто період, коли я дійсно хотіла в собі розібратися. Я проходила різні курси, це в основному було онлайн-навчання. І одне з навчання – це був відкритий університет реформ. І одна з реформ, яка мене дуже-дуже зацікавила, це була освітня реформа. Чому вона мене зацікавила? Тому що я з маленького села, навчання там воно не було надто класним, крутим. Тобто я дуже люблю своїх вчителів, але можливості у нас були дуже-дуже обмежені. Я натрапила на програму «Навчай» в Фейсбуці, на мене таргетнулася реклама. Один раз, другий раз. І я коли перше побачила, я думаю, реально таке існує. На той час там були такі чіткі вимоги про те, що це має бути переїзд на 2 роки в село або маленьке містечко. Ну і ти, власне, працевлаштовуєшся у школу, працюєш у школі 2 роки. Я коли це побачила, навіть не подумала, що ця історія буде про мене, але потім, оце в процесі цього самопізнання, я зрозуміла, що це буде дуже класний досвід, просто себе в цьому спробувати. Попри те, що я ніколи не хотіла бути вчителькою до цього, я дуже класно завжди взаємодіяла з дітьми, тому що в мене була молодша сестра, ну, і не одна, там рідна одна, але двоюрідні, троюрідні, і завжди я найстарша з усіх. І це теж, по суті, досвід, коли ти взагалом взаємодієш з молоддю. І я вирішила, що подаюся. Була не впевнена, що взагалом пройду, що мені достатньо знань. Поспілкувалася з рідними, тому що тут же мова була якраз про переїзд. На той час не було там в програмі Херсонської області, тобто ти точно мав переїхати десь за межі області. Я вирішила, що так, рідні мене підтримали. Я хотіла уточнити щодо умов і вимог цієї програми. По-перше, етапи. Це вже означає, що конкурсний відбір і не так просто подався і поїхав. По-друге, чи тільки тих, хто має дотичність до освіти, це стосується, і хто ще може подаватися, які ще програми в рамках чи «Навчай», чи загалом існують? Якщо говорити про програму «Навчай» і про те, хто може подаватися, то наразі це люди, які мають до 2 років досвіду педагогічного, тобто не більше. Але якщо ви взагалі не маєте педагогічного досвіду і педагогічної освіти, то ви все одно можете подаватися. Тобто програма дозволяє не мати досвіду педагогічного, просто має бути
закінчена вища освіта, тобто бакалаврат. Це можуть бути люди, які навіть проживають у своїх населених пунктах, там просто є певна кількість областей, які беруть участь в цій програмі, і щороку просто ці області оновлюються. Люди навіть зі своїх населених пунктів, якщо, наприклад, школа їхня подасть заявку, вони теж можуть подати заявку і почати викладати у своїй громаді. Тобто, якщо вони не мають педагогічного досвіду, але вони готові залишатися у своїй громаді і працювати, наприклад, у своїй школі, в якій вони вчилися, так часто буває, то програма теж дає можливість зараз. На той момент, коли я брала участь в цій програмі, то був обов'язковий переїзд саме кудись. Але стосовно інших програм, то поки що я знаю лише «Навчай», яка стосується саме освіти. «Навчай для України», громадська організація, вона також має інші програми, там і програма «Студментор», коли ви можете просто себе спробувати в освіті, викладати онлайн підліткам, це теж 5-11 класи. Теж гарний досвід, він короткостроковий, нікуди не треба їхати, але ви можете спробувати просто повзаємодіяти. Ще трохи про етапи. Ви сказали їх кілька, можливо, детальніше. Що доводиться проходити? Перший етап – заповнення заявки, де просто збирається інформація про вас, і ви там розказуєте свою мотивацію. Чому саме ви хочете це спробувати. Далі інтерв'ю, тобто з вами спілкуються хтось з «Навчай для України», більш детально розказують про програму, про те, що це таке, чи усвідомлює людина насправді всі труднощі, які можуть виникнути, чи усвідомлює на те, яка загалом буде взаємодія з дітьми, і там теж можуть бути такі різні запитання, а як би ви вчинили в такій ситуації, Оце другий етап спілкування, інтерв'ю, по суті. І далі це предметний тест, тобто людина обов'язково має скласти тест на знання предмету, який вона хоче викладати. У мене було дуже все просто, в плані, що я вивчала географію, пішла викладати географію. Але люди мають юридичну освіту, наприклад, і вони тоді вже обирають, що саме. Можливо, українська мова, можливо, англійська, можливо, хтось взагалі хоче дуже викладати математику. Дуже-дуже різні досвіди. Тобто є оцей предметний тест, і далі наступні кроки, вони такі більш глибші теж, для того, щоб зрозуміти, як себе поводить людина в певних ситуаціях, як вона взаємодіє з дітьми. Є літній інститут. Це такий уже тривалий процес. Коли я проходила, в мене він був майже 1,5 місяці. Це етап, коли вас навчають, і ви навчаєте. Він відбувається в якомусь іншому місці, куди з'їжджаються всі кандидати на участь. І там перші, наприклад, тижні – це такі більш про навчання, розвиток навичок м'яких, а далі є типу як така літня академія для дітей. І ось ці кандидатки, вони пробують себе в цій ролі, і такий ніби як табір літній роблять для дітей, які теж подають, власне, заявку, реєструються. Тобто програма не тільки перевіряє вас на знання і на те, чи ви адекватна людина, а й навчає, готує. І це насправді дуже важливий момент, тому що вища освіта не завжди може тебе гарно підготувати до того, що буде в реальному житті. Етап підготовки навчання, він не тільки етап відбору. Це якраз етап для того, щоб зрозуміти, чи я взагалі хочу це робити, спробувати себе в цьому. Якщо людина
розуміє, що їй важко, вона відмовляється. Тобто можуть бути випадки, коли навіть уже на останньому етапі людина може відмовитися. Так, звичайно. Слухайте, а як обирається територіально громада чи регіон, куди ви їдете? Самі обираєте чи вам кажуть, куди їхати? В моєму випадку було дуже цікаво. На той час, коли я брала участь в цій програмі, коли я подавалася, було 5 областей: Одеська, Дніпропетровська, Київська, Львівська, Івано-Франківська. Зараз ці області трошки змінилися. Про Івано-Франківську всі казали, що туди дуже складно потрапити, бо там мало вакансій. Тобто найперше, що важливо, це щоб у громаді, в області, в яку ви хочете переїхати, була вакансія. І потрапила я в Івано-Франківську область через те, що там була вакансія географа та вчителя географії. І коли мені запропонували і сказали, дивись, це насправді така велика зміна буде, тому що з Херсонщини переїхати на Івано-Франківщину. Плюс я на той час розуміла, що я там буду сама з усіх. Але мені здалося, що це навпаки має бути ще кращий досвід, коли є навіть коли є така зміна середовища. Коли не просто зміна професій, чи там нова професія для тебе, а коли зміна середовища кардинальна. Підсумовуючи цю частину нашої розмови, що б ви порадили тим, хто, можливо, тільки наважується податися на програму «Навчай» або якусь подібну, і, зокрема, щодо деталей, що врахувати: переїзд, документи, можливо, є контракт, який підписується, які обов'язки прописуються, якщо порушення, що відбувається потім? Якщо говорити про те, як готуватися, це треба посидіти і дуже гарно подумати, чи це загалом ваше. Тому що цей досвід – це виклик. Це однозначно виклик для тих людей, які залишаються в своїх громадах. Це, можливо, не так важко, тому що не відбувається цієї зміни середовища. Але для тих, хто наважується все-таки виїжджати кудись за межі свого місця проживання, треба зрозуміти, що буде важко. Але в цьому і весь сенс, що ти наважуєшся на цей виклик, а коли ти проходиш цей шлях, ти просто розумієш, наскільки ти молодець, наскільки класно загалом, що це відбулося. Не можу сказати, що так відбувається у всіх, я тут про свій досвід кажу, але це дуже класний виклик. І коли ти далі потім про цей досвід розказуєш, то люди найчастіше дивляться на тебе з захватом. Стосовно моментів, які важливо перед самим переїздом, все, що пов'язане з документами, працевлаштуванням, тут і програма допомагає, і сама адміністрація шкіл, тому що школи, вони теж подають заявку, вони теж проходять відбір, вони теж, дирекція, умовно, шкіл, вона теж має усвідомлювати, що буде з ними відбуватися, що до них приїде нова людина, що їй теж треба буде тут адаптуватися, що їй треба десь жити. І дуже часто саме адміністрації, вони допомагають знайти житло. В моєму випадку, власне, так і сталося. Але з документацією в основному проблем ніяких немає. Контракт якийсь підписуєте? Так, звичайно, це підписується, в школи просто звичайне працевлаштування, трудова книжка. І з самою програмою теж є контракт. Це все... якщо порушення пункту? Умовно кажучи, людина приїхала на місце, почала працювати і щось пішло не так. Можливо, в процесі учаснику не зайшло, можливо, з дітьми не поладнали, можливо, з адміністрацією школи, або ще якісь виникли, можливо, особисті причини повернутися назад. Таке стається, все вирішується теж за допомогою діалогу. Чому так? Тому що ця програма, вона не для того, щоб ви приїхали, умовно, в громаду і страждали там. Вона зовсім не про це. Якщо людині некомфортно, якщо стається так, що є якісь непорозуміння, то, звичайно, відбувається просто розривання цього контракту,
Там вже треба просто от, там, зі школою домовлятися, бо теж буває таке. Домовляються про те, що людина допрацює семестр, наприклад. Або залежно від того, яка ситуація. Якщо ви шукаєте першу роботу, бо програма навчає не лише про першу роботу як таку, хочете змінити кардинально те, чим займаєтеся зараз, і, наприклад, повчителювати десь у малій громаді, то ви маєте зважити на те, що є певні правила програми «Навчай», і, зокрема, вже на етапах відбору ви зможете зрозуміти, чи це те, що ви хочете, те, що ви шукаєте, чи вам це до снаги. Тому зрозуміло, що можна подаватися, пробуватися, дійти, як кажуть, до того фінішу у вигляді отриманого своєрідного робочого місця у малій громаді. Зважте, що потрібно буде переїжджати, документи всі оформляються, адміністрація школи, а школи теж подаються на цю програму, теж проходять відбір. Вони зазвичай йдуть на зустріч і максимально забезпечують учасників. Про це ми поговоримо трохи згодом. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» про складні ситуації через призму практичних рішень і реальних історій людей. Сьогодні говоримо про те, як перша робота може стати не лише стартом кар'єри, а й досвідом, що формує лідерство. На прикладі програми «Навчай». Отже, досвід першої роботи, ви переїжджаєте на Івано-Франківщину і, зрештою, починаєте там викладати. З чого почався ваш перший робочий день, або, можливо, ті перші враження, які вам запам'яталися? Я приїхала в саму громаду незадовго до 1 вересня. І, перше, з чим я зіштовхнулася, це не інша культура, але просто інше середовище і інший клімат. В моєму випадку це була така дуже-дуже різка зміна, і мені вже там було дуже холодно, там 24 серпня, пам'ятаю, дуже різка зміна погоди, і все, моя південна душа змерзла. Але теж, власне, це про адаптацію, про те, що навіть це треба враховувати. Який одяг з собою брати. Що мене вразило в самій громаді, це загалом там я приїжджаю в село, а там такі розкішні будинки, великі. Тобто в нашому селі всі такі одноманітні, а тут кожен хоче якось вирізнитися, і це мене дуже вразило. Але загалом, якщо говорити про перший мій робочий день, це був четвер, я досі пам'ятаю, у мене було 5 уроків і одне між ними вікно. В різних класах. І коли ти лише пробуєш себе в ролі вчителя, ти готуєш конспекти уроків дуже-дуже детальні, тому що ти не розумієш, що може статися. Тому всі мої оці конспекти, вони були дуже детальні під кожен клас. І які в мене були враження, що це дуже насправді виснажливо. Дуже виснажливо, коли в тебе там у класі 15-20 учнів, ти маєш з кожним познайомитися, на кожного звернути увагу, кожного запам'ятати, хай не в перший день. Я вивчила всіх учнів десь через кілька місяців, а їх було 150 приблизно. Та, навіть, можливо, трошки більше. І, звичайно, що це дуже важко, тому що багато взаємодії. І ти для всіх нова людина, постійно тебе хочуть запитувати, розпитувати, звідки, навіщо, чому ви переїхали сюди. Найважче, мабуть, було те, що багато хто мав такий стереотип, що якщо я переїхала з Херсонщини, то я буду говорити російською, українською говорити не можу. І багато хто з учнів мене запитував, а ви що, російською говорите? Так, українською ніби у вас теж виходить непогано. І в якийсь момент після уроків пішла до мене колега, я з нею знайомлюся, і щось вона питає, як там пройшов мій день, я щось їй відповідаю, і вона мені робить зауваження. Каже, що я щось там неправильно вимовляю, мовно там закінчення якогось слова не ти кажу, а тю. Я така була приголомшена, тому що не розуміла, а що, чому так? І вона сказала, що ви маєте
з учнями розмовляти українською. Я така, так, стоп. Так я ж ніби і розмовляю українською. Щоб ви розуміли, я ніколи не говорила російською. У нас в основному суржик в селі був. І мене це дуже-дуже розчарувало. Я прийшла додому, розплакалася. І зрозуміла тоді, що це буде не тільки історія про мене і про дітей. Це буде історія і про дорослих, яким я можу якраз зламувати ці стереотипи. Тобто, що це буде не тільки, що я вивчаю Івано-Франківщину, а також через мене люди зможуть зрозуміти, як на Херсонщині, і як загалом на півдні. І насправді далі ми це і робили, ми цим і займалися. На це були спрямовані деякі мої проєкти. Хоча така неприємна ситуація сталася, мене попустило, все нормально, ми нормально потім комунікували з цими колегами. І просто на той момент це була така дуже якась прикра історія, але потім я зрозуміла, що це шанс показати, які ми, познайомитися краще одне з одним. Зазвичай адаптація в колективі і не починається одразу з квіточок, або навпаки це може бути, як кажуть психологи, більш загрозливо, коли все ідеально складається. Тому навпаки, можливо, краще. А ще якщо говорити про такий результат, якого ви дійшли, висновку, який зробили про ламання стереотипів, про ці упередження, які існували, це прекрасна історія з точки зору того, як можна реалізувати себе не лише як педагога, наприклад, як здобути собі досвід, а й справді цей досвід поширити на значно більші сфери, навіть так. А якщо є бажання залишитися або надовше, або назавжди, зрештою, в нас історії, коли вчителі приїжджали до малих громад, до сіл, де одружувалися, виходили заміж, залишалися там і були вчителями в цих громадах уже на все життя. Так стається. Я затрималася там на 3 роки. В мене програма тривала 3 роки, власне, пов'язана з повномасштабним вторгненням. Але є випадки, коли деякі люди залишалися надовше або в самих громадах, або загалом в професії. Професії – це взагалі дуже частий випадок. Звичайно, що це можливо. Просто важливе питання житла. Якщо житло є де жити, робота є, все, людина залишається. Таке в нас стається, що поза програмою люди все одно продовжують працювати на тому ж самому місці. Ви вже казали, що вам адміністрація школи допомогла з житлом. Це було тимчасове, чи в когось ви проживали як в кімнаті окремій? Мені, власне, директор школи допоміг. Я жила в його родичів, які там за кордоном, і просто будинок пустий, як в селі. Там немає квартир, там немає можливості орендувати щось собі. Тому по людях запитують, у кого є різні випадки. Я орендувала повністю весь будинок. Там за мінімальну плату насправді, але це був весь будинок. А мої колеги, співкогортяни, хтось орендував собі житло. Наприклад, хтось не хоче жити в тому житлі, яке пропонують. Хочуть кращих умов. І тоді шукають можливість. У мене просто була принципова позиція, я хотіла жити в тому селі, де буду викладати. Умовно, я викладала в селі П'ядики, за 15 хвилин від П'ядиків Коломия. Можна було жити в квартирі десь в Коломиї. Але, я не бачила в цьому потреби. Мені навпаки хотілося бути тут, в цьому місці, мати дітей з сусідами, щоб була взаємодія, йти з ними в дорогою додому, так, щоб там вони мене зустрічали, махали мені, казали: «Аліна Олександрівна, добрий день». Робити висновки з досвідів різних людей складніше, бо узагальнити теж не вдасться. Кожен досвід унікальний. Досвід Аліни Олександрівни, яка повчителювала на Івано-Франківщині, показав, що насправді
Не тільки емоція важлива, не тільки зміна середовища, не тільки те, що ви можете спробувати себе і зрозуміти, що вам до снаги, до душі, що вам подобається, можливо, що стане вашим подальшим продовженням у діяльності, а це ще й про більші, глибші сенси, коли йдеться про якраз зміну тих позицій, тих світоглядів, того менталітету, який формується на рівні навіть окремих громад. І коли ми взаємодіємо, культурно обмінюємося думками, поглядами, коли це зшиває нас як країну, це дає нам набагато більше сили і снаги. І тому, звісно, це теж може стати тим стимулом подумати, наскільки ця програма для вас важлива, наскільки така, скажімо, можливість дає шанси поміняти себе, поміняти свою діяльність і, можливо, сприяти виробленню тих лідерських навичок, які потім знадобляться і в інших сферах. Тепер поговоримо про те, що особисто вам дав цей досвід вже після. Ви повернулися з П'ядиків, у вас вже досвід вчителювання за плечима залишився, а далі ви не залишилися там. Ви продовжили все одно вчителювання. Оскільки ви зараз менеджерка громадської організації «Аеророзвідка», зрозуміло, що нібито ні, але досвід, я так розумію, все одно дав вам перспективи на майбутнє. Сталося так, що я після участі в програмі переїхала до Києва, тому що не було просто куди повертатися. Коли було останні півроку участі в програмі, то спілкуючись з менторкою своєю, я вже продумувала якісь шляхи подальші, куди я хочу далі, що хочу спробувати, чи хочу я працювати у школі, чи ні. Я зрозуміла, що поки що я роблю паузу саме з викладанням, але тоді була інша історія. Мене все одно цікавила освіта. Це був 2024 рік, і дуже мене зацікавила реформа захисту України, курсу захисту України в школі. І я подалася на курс для тренерів. Типу, був такий тренінг для тренерів захисту України, і вирішила, що можу зараз пройти цей курс і потім викладати вчителям. Це такі були базові знання, я не можу навчити, як умовно стріляти, так, чи там як користуватися дроном, але можу дати оце ціннісне наповнення і поділитися методиками, як саме варто викладати цей курс. І я зацікавилася цією реформою. Коли переїхала до Києва, то так сталося, що «Навчать для України» запропонували стипендії на стажування. Умовно, ти теж подаєш заявку і починаєш стажуватися десь в якомусь місці. І я тоді почала стажування в Міністерстві освіти. І якраз займалася проєктним менеджментом цієї реформи. Це держслужба, це вже зовсім інший рівень. І я зрозуміла, що трохи мені недостатньо досвіду, щоб продовжувати це. І почала працювати в громадській організації «Навчать для України». Якраз в період, коли почався набір нової когорти, нових учасників, це було минулого року, і я була людиною, яка допомагала знайти цих молодих людей, які готові переїхати, готові бути вчителями. Співпрацювала з різними молодіжними організаціями, спільнотами для того, щоб про нас розказувати, щоб зацікавлювати молодь подаватися на цю програму. І далі стався наступний етап в моєму житті, коли я зрозуміла, що я хочу бути ближчою до війська, але, знову ж таки, мало навичок, не зрозуміло, куди йти. І так я натрапила на громадську організацію «Аеророзвідка», на вакансію менеджерка спільноти. І я зрозуміла, що якраз а зі спільнотами працювати я точно можу, тому що це постійна взаємодія з людьми. І що найкраще мені дала школа і досвід роботи, і програма «Навчай», власне, це якраз розуміння, як працювати з людьми,
Я дуже гарно розвинула свою емпатію за ці роки участі. Це те, що я люблю. Загалом взаємодія з людьми, вона для мене є такою цінною. Ну і дуже круто, що я могла оці навички використати поза освітою. Не тільки в освітній сфері, а й, наприклад, в тому зараз середовищі, в якому я зараз перебуваю. Мабуть, без програми я навряд чи б і подалася на цю вакансію, і зараз би не була знайома з цими прекрасними людьми. Я переконана, що ініціативні, активні люди, вони завжди шукають можливості. Вони навіть коли можуть схибити, все одно підводяться, все одно йдуть далі, все одно знаходять себе і реалізують абсолютно, можливо, в різних сферах. Або в одній, якщо вже знайшли, як кажуть, своє. Але разом із тим, щоб ви порадили тим, хто, можливо, не знає свого потенціалу, хто тільки придивляється, шукає, де себе спробувати. Тим, хто, можливо, з першого разу невдало матиме досвід і не захоче наважуватися, подаватися на щось інше. Важлива і часта проблема, яка виникає в молодих людей, в людей, які вже мають багато років досвіду, це страх зупинитися і відмовитися від чогось, що не подобається. Для мене усвідомлення цього стало вирішальним, коли я пішла власне, з магістратури. Я зрозуміла, що не обов'язково тримати себе там, де ти себе не відчуваєш або комфортно, або не розумієш, а навіщо це мені? Оце питання «навіщо?» його просто треба постійно собі ставити, і де б ви не опинялися, яка б робота перед вами не стояла, якщо ви дуже чітко можете відповісти на питання «навіщо це вам?», то, мабуть, це покликання, призначення, ваше місце. І якщо ж є якісь проблеми з цим, тобто ви самі собі не можете відповісти, що я від цього хочу і для чого це мені, то, мабуть, варто задуматись над тим, щоб щось змінити. І розуміти, що зміни, вони завжди болючі, завжди боляче покидати щось. Мені зі школи, насправді, після того, як я там пропрацювала 3 роки, останній рік в мене ще було класне керівництво, 5 клас, і прощатися з ними на останній дзвоник, це було дуже-дуже боляче. Плакали всі. Але ти розумієш, що цей етап, він пройде, і треба рухатися далі. Мною просто завжди рухає моє бажання оце спробувати, особливо, якщо я чимось загорілася, якоюсь ідеєю, все. Уже я буду і так, і сяк, але повертатися до неї і хотіти якось себе в цьому реалізувати. Треба підходити до цього усвідомлено, не боятися говорити з собою, тому що іноді ми можемо на цьому етапі самопізнання про себе дізнатися насправді дуже-дуже різні, іноді не дуже, можливо, і хороші речі про те, що нам зовсім не підходить те, що ми там собі нафантазували, що це насправді не для нас, і наші мрії, вони навряд чи будуть реалізовані, але, треба пробувати, однозначно. Ви дуже хороший підсумок зробили, насправді. Якщо дуже коротко, то не боятися, змінювати і змінюватися, пізнавати себе, розуміти, що можуть бути різні етапи, але все, що не стається, хороше, не дуже, можливо, якісь помилки, все одно це все лягає у ваш досвід, який робить вас сильнішими. Здобуває той, хто діє, і навіть якщо не все вдається одразу, перші помилки, перші проблеми та їхнє вирішення лягають якраз у той досвід, який потім відкриває більше можливостей, як у пошуку роботи, так і в отриманні того місця діяльності, яке відповідає вашим запитам. Про це ми говорили сьогодні на прикладі досвіду Аліни Краєвської, випускниці програми лідерського розвитку через вчителювання у малих громадах «Навчай» від громадської організації «Навчай для України». Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.